кінець 19 століття. Якщо десь щось ламалося, то цього 17-річного хлопчика кликали, бо він все міг поремонтувати. Дружина його підтримала, каже, ти знаєш, я вірю в твої автомобілі, хоча ще не було автомобілів, не було заводів, не було цехів, нічого не було, була маленька майстерня експериментальна. Книгу покращило ціла купа людей. Тут такого перекладу, як наш, так, у нас був перекладач, у нас були наукові редактори, у нас вичитувала купа людей, і ще ваш покорний слуга ще дочитував, тому що для мене це принципова книга. Я вважаю, що от вихід цієї книжки – це справді подія для українських читачів. Тому я рекомендую цю книжку читати всім. Якщо хоча б 1% населення перейметься принципами Форда, то це буде зовсім інша країна.